Складна ситуація і на Долинщині. Тут також недоотримують мільйони гривень через недофінансування освітньої субвенції. Наслідок – перепрофілювання та так звана оптимізація шкіл, плюс нестача коштів на виплату зарплат вчителям. На сьогодні профінансували лише 60% за лютий. Для оплати праці вчителям потрібно ще понад 4 мільйони гривень. Долучили 2/3 сіл населених пунктів і порахували в формульному розрахунку їх з наповнюваністю класів у 21, так як для міст, як для малих міст. І ми стали великою громадою, при тому, що міською громадою, при тому, що 2/3 населених пунктів ще гірські місцевості у нас сільські, тобто там не може бути 20 по факту. Розумієте, це має бути дуже великі села, щоб було наповнюваність 21 учень. Але сам факт, що навіть міські школи, от я робила перехресні аналізи всіх кошторисних призначень, навіть великі школи міські у нас не можуть забезпечити себе освітньою субвенцією, тобто по тій формулі, які нарахували, станом на 15 грудня, коли приймався бюджет, діяла одна формула, а застосовані були коефіцієнти з майбутнього, тобто з формули, яку прийняли 17 березня 2021 року. Ну, насправді юристи це коментують як провинний глізд, тому що не можна застосовувати нормативний акт, який не вступив в дію. Так звана оптимізація, що тягне за собою скорочення і закриття шкіл, звісно, болючі кроки, але інших методів на сьогодні немає, розводять руками чиновники. Кажуть, якщо мова йде про довіз учнів до інших шкіл, то потрібно враховувати і стан доріг, зокрема в гірській місцевості, та кількість і технічний стан транспорту, в якому перевозять дітей. Тим часом у Долині позиваються до суду, на Міністерство освіти та науки та на Івано-Франківську обласну держадміністрацію. Адже, скаржаться місцеві, до думки громад та освітян у Києві поки не дослуховуються. Ось такий сюжет підготували наші кореспонденти. Тобто ми вже бачимо, що насправді проблем є багато і не в одній громаді. Але з нами сьогодні я запрошую до центрального мікрофона нашого першого спікера, заступницю міського голови Долинської територіальної громади, депутата міської ради Аллу Шевченко. Пані Алло, наші кореспонденти брали у вас коментар, але ви сьогодні з нами. Отже, яка ситуація у вас в територіальній громаді? Ми бачимо, що є заборгованість, певна недостача, точніше, освітньої субвенції. Які це суми? Чому так сталося? І, власне, яким чином плануєте виходити з ситуації, тобто, чи будете закривати якісь школи, чи будете оптимізовувати мережу, можливо, понижати ступені тих чи інших шкіл, тобто, який у вас зараз процес, як ви закінчили навчальний рік, і яким чином от готуєтесь за 3 місяці до 1 вересня? Я найперше хочу подякувати за таку можливість сьогодні. Чесно, я не знала, що ви готуєте так ґрунтовно цю передачу. То оскільки за останніх півроку для мене це і для нашої громади, і у міського голови Івана Дирєва, це дуже болюча тема. У мене таке враження, що за останніх півроку я громадський активіст, а не заступник міського голови. І все пов'язано з тим, з недофінансуванням освітньої субвенції під перекіс, який попала наша громада. Хочу відразу сказати, що це є наслідок децентралізації, оскільки не було прораховано поєднання сільських і міських громад. І, до речі, про це вже розуміють у Києві. Я хочу подякувати Юрію Стефанчуку, оскільки найбільше підтримку я відчула і наша громада саме від Асоціації міст України, оскільки вони мені дали можливість долучитися до робочої групи по розробці нового формульного розрахунку. Тобто в Києві напряму це розуміють, і на 2022 рік буде вже новий формульний розрахунок, який ми побачимо десь орієнтовно в липні. Але що робимо ми зараз? Станом на 1 травня в нас була зареєстрована заборгованість 17 мільйонів 249 тисяч, а вже станом на 1 червня ми чуть-чуть, оскільки прийшло більше оздоровчих на відпускні, то ми зареєстрували 16 мільйонів 859 тисяч. Насправді це тотальне недофінансування, оскільки ми сидимо і прораховуємо з начальницею фінансового управління, як ми маємо закрити частину червня, чи частину зарплати, чи частину відпускних, як виплатити оздоровчі. Люди йдуть всі відпустки, люди всі накручені в громаді. Ну, у нас велика громада, більше 52 тисяч. Тобто, це, я більше вам скажу, що за півроку ми пройшли теорію неймовірності від того, що ми тримаємо, такі ходили слухи в місті, що ми тримаємо кошти на рахунках до того, поки я в Фейсбуці
інституцій і разом з журналістами вже вела повну дискусію про те, що це не наша, як це не наша помилка, це помилка, яку допустили в Києві і безпосередньо Міністерство освіти. Тому і ми подаємося до суду 26 березня. Ми зареєстрували позов, оскільки до того моменту я вже була на прийомі міністра освіти в Шкарлета, в його заступниці. Ми обійшли всі кабінети в обласній раді, в адміністрації. Тобто ми найперше стукали і хотіли, щоб нам допомогли. Але насправді, крім відповіді про те, що знімаєте престижність до 5% і оптимізовуєте мережу, більше ніяких рекомендацій ми не почули. Тому ми пішли до суду. Ну, по моїх підрахунках аналітичних, нам треба було закрити 25% шкіл. При тому я хочу, щоб ви розуміли, що наповнюваність наших класів середня складає 19,2 учнів. Тобто в нас непогана наповнюваність. І те, що розказують, що от ви погано працюєте, що ви не оптимізовуєте. Реально ми намагалися. Крім того, ми вже за останній місяць перепрофілювали Долинський науковий ліцей-інтернат. Тут безпосередньо є вже нова директорка. Також я виносила і проводили обговорення в двох населених пунктах – Балийові, Балиївській гімназії, а також у Болонській початковій школі. Насправді, знаєте, в чому проблема? Приїжджаєш до людей, пояснюєш, що от нам, нас заставляє міністерство, ми не маємо виходів, нам треба якось виходити з ситуації, бо у вас нема зарплати. Перше питання від батьків, бо найбільше прийшло батьків. А як ви будете довозити наших дітей? Я реально, як депутат, тому що я в тому селі депутат, ще розумію, дорога яма на ямі. Автобусів на 26 навчальних закладів, у нас всього-навсього 4 автобуси. Питання, ми що робимо? Ми валимо державу, ми валимо освіту, чи ми хочемо дійсно надати якісні послуги? Насправді, в мене особисто, це моя приватна думка, як депутата складається, що наразі ми знищуємо освіту в такому форматі, як відбувається ця реформа на цьому етапі. Можливо, на перспективу вона буде мати шанс на вижиття. Дякую. Ви якраз вичерпали 4 хвилини, і я дякую, що ви вклалися в них. Ми ж розпочинаємо обговорення, тому я прошу наших експертів, спікерів готувати питання або ж репліки. А в мене таке питання. Ви сказали, що ви подаєте позов до суду. Зареєстрований. От щодо чого саме? Тобто ми зареєстрували позов не по формулі самі, тому що адвокат мені рекомендував, Тарас Парфан, що треба оскаржувати не формулу, а застосування коефіцієнтів з майбутнього. Ну, Конституція говорить, що нормативно-правові акти не можуть мати зворотної дії. Тобто, якщо ми 15 грудня приймає Верховна Рада бюджет, вона має застосовувати ту формулу, яка діє на той момент, а не коефіцієнти, які прийняті 17 березня 2021 року. І коли я це намагалася пояснити в усіх кабінетах, спочатку мене не розуміли. Але насправді тепер усі почали казати, що так, що це не можна було, ну так сталося, ніхто не прогнозував. Але нам від цього не легше, тому що ми подали на суму 35 мільйонів. Тобто якби нам нарахували по діючій формулі на той момент, ми мали би 189 мільйонів, а так нам нарахували субвенцію 154. Розумієте, наскільки нас влупила ця формула? Бо інакше я не можу назвати. А хто казав вам, що ви погано працюєте, ви не оптимізовуєте? Нам приходили, тому що ми писали звернення, так як пише книжка до всіх, і нам суди рекомендують оптимізувати мережу і зняти престижність ми можемо до 5%. Ну, ви мені скажіть, у нас сусідні з боку... Ну, хто це рекомендує? Обласна адміністрація, міністерство? Департамент освіти Івано-Франківської ОДА, Міністерство освіти, Мінфін. Тобто ми у всі інстанції зверталися зі зверненням. У всі. Ну, то ви почали працювати краще і оптимізовуєте щось, чи не оптимізовуєте? Ні, ми оптимізували, ми перепрофілювали на Долинський науковий ліцей-інтернат, винесли на перепрофілювання і пониження 2 заклади, але за це не проголосували депутати. Добре, а скажіть мені, у вас є 4 автобуси на 26 навчальних закладів. Яким чином ви плануєте довозити дітей? Чи не потрібно? Дивіться, ми наразі не плануємо, оскільки за це не проголосували, автобусів нам не додали. Ну, ми реально по факту цього зробити не можемо. Нам обіцяє ОДА, що на цей рік включено ще один автобус нам додадуть. Але насправді, я вже нікому не вірю. Тому що поки я їхала з Міністерства освіти, мені обіцяли, що зроблять перерозподіл в області. Але наразі ми його до цих пір не бачимо. Хочу подякувати міністру, що прийняв і не зрозумів, що таке буфери. Але то таке. Дякую. Переходимо до обговорення. Можливо, є запитання наших експертів.
Немає. Юрія Степанчука згадували, до речі. Так, я би хотів, якщо можна, пане Юрію, щоб ви прокоментували, бо знаю, що Асоціація міст зверталася із зверненням до Міністерства освіти, власне, щодо того, що та формула, той механізм, який прописаний, до кінця відповідає реаліям, очевидно, чи потребам громад. Тобто, що ви саме, на чому ви акцентували увагу і яка відповідь вам прийшла з міністерства, якщо прийшла? Ну, насамперед, дуже дякую за запрошення на чудовий ефір хорошої теми. І хочу подякувати всім освітянам, і заступникам, і директорам шкіл, які працюють в тих умовах, які сьогодні склалися. Тому що проблема є одна, і це дуже важливо, що в процесі децентралізації фінансові спроможності територіальних громад, зокрема і освітня субвенція, і її формула змінювалася. Наша асоціація має дуже добру інституційну пам'ять, і я точно пам'ятаю ті часи, коли у 2014 році стартувала реформа децентралізації, освітня субвенція в себе включала не тільки зарплату педагогічного персоналу, а й зарплату технічного персоналу і обслуговування всієї школи і комунальні послуги. Це дозволяло говорити про те, що якість освіти не залежить від спроможності територіальних громад. Сьогодні впродовж цієї етапу децентралізації ми створили 62 територіальні громади в нашій області і все частіше чуємо, що громади мають. Але по факту ми розуміємо, що вся мережа освіти, яка сьогодні є в територіальних громад, це спадщина, зокрема передана з районного рівня. І ці всі проблеми, зокрема, ми теж усвідомлюємо, що в кожній територіальній громаді, якщо підходити індивідуально, є і школи, які потрібно оптимізовувати, по факту, тому що є кількість учнів, або так сталося обставини, що переріз дітей не відбувається в великий період часу, і потрібно задуматись, щоб ми надавали якісну освіту. Бо якщо ви запитаєтесь батьків, чи задоволені вони якістю освіти сьогодні, то повірте, що вам згадають і репетиторство, і згадають і якість навчання, і інші моменти. Тому, значить, освіту потрібно реформувати. Але те, що ми сьогодні говоримо про спроможність, фінансову спроможність, Асоціація міст України згрупувала таких експертів, як пані Алла і інших експертів всієї України. Ми включили пропозиції Верховинської громади, вона є у нас унікальна в частині освітнього процесу. І я буду анонсувати, що ми на Прикарпатті будемо залучати заступника міністра і робити великий форум щодо розгляду цих питань і обговорення тієї формули, яка напрацьована безпосередньо практиками врахування в міністерстві. Це не тільки формула. Ми розуміємо, що освітній процес, окрім однієї із галузей, що ми сьогодні піднімаємо школи, це ще і садочки, і позашкілля. Якщо повернутися до процесу децентралізації, то тоді сільські ради отримали 25% податку на доходи фізичних осіб і мали змогу отримувати садочки. І саме тоді формувалася ця мережа. Тому пропозиція є чітка, щоб збалансувати фінансові забезпечення шкіл для того, щоб надавати якісні послуги, а слово оптимізація звучало в частині покращення якості освіти, а не закривання шкіл і не заводити в стрес батьків, якщо коротко. Дякую. У нас є ще бажання від нашого експерта. Прошу представитися на початку. Доброго вечора. Антоніна Кашуба, вчитель української мови Павлівського ліцею. І скажу вам зі сторони вчительства, а не зі сторони цифр. Як бути у колективі людям? Як створити правильний мікроклімат у цьому колективі, коли вчитель знає, що скоро він не буде мати роботи і не буде мати чим займатися, і йому пряма дорога на біржу. Ми всі знаємо, ми мусимо бути задоволені для того, щоб правильно навчати своїх дітей, тому що ми передаємо їм свою емоцію. Як в такому випадку правильно навчити правильних, вільних, чесних і відповідальних громадян? Дякую. А ваш ліцей планують оптимізувати? На даний момент не володію такою інформацією, подейкують, що можливо. Добре, тоді у мене до вас запитання є наступне. Як може вчитель нормально забезпечити освітній процес, якщо є навчальні заклади, де вчитель викладає по 6-7 навчальних дисциплін?
Не можу відповісти на таке питання. Ви подумайте, наскільки якісною буде ця освіта для дитини? Я переконана, що кожен вчитель повинен викладати тільки ту дисципліну, в галузі якої він є спеціалістом. Вважаю, що для цього достатньо є виділено кількості годин, і кожен вчитель може себе реалізувати саме в своєму напрямку, а не шукати якісь інші виходи для того, щоб, будемо банальні, говорити про зарплату. Без зарплати ніяк. Пані Алло, у мене до вашого запитання. Тобто, чи правильно я зрозумів, наразі ви оптимізували лише один навчальний заклад і інших закладів навчальних у 2021 році не плануєте? Ні, не можна. Ми чекаємо кінця нового формульного розрахунку, тоді можна розробляти загальну стратегію для цілої ОТГ, розумієте? Якщо новий формульний розрахунок буде на наступний рік, ви самі це казали. Ні, буде в липні. Новий, вже міністерство сказало, що більше таких помилок не зробить, тому що вони зрозуміли, що насправді не можна. От ви собі уявляєте, в нас пройшли всі тарифікації, нам долучили 2/3 сіл, і ми не можемо серед року ні тарифікацію змінити, ні змінити, тобто престижні знизити. Тут є правова площина. От є, тобто ви чекаєте на можливі гроші, які прийдуть, тих, що не вистачає, і наразі оптимізовувати більше не будете. Ні. Цього року, принаймні. Дивіться, цього року ми спробували, в нас не вийшло, тобто ми чекаємо реально, що буде далі і що, про що подбає держава. Насправді є гарантії держави і є доступ до найближчої школи. І якщо держава нам забезпечить нормальну дорогу, автобуси, звичайно, що, повірте мені, батьки самі схочуть віддати свою дитину в кращий заклад. Але зробіть так, щоб це був конкурентний заклад, а не тому, що ми закриваємо. І ще останнє запитання. У вас 26 навчальних закладів. Скільки з них потребує покращення матеріально-технічного забезпечення? Ну, всі. Ну, реально, ви повинні розуміти, що на нинішній... Я розумію. І громада в стані покращити 26 навчальних закладів матеріально? Не в стані, ні наша громада, ні будь-чия, ні місто Івано-Франківськ. А в стані скільки зробити от дійсно якісних шкіл? Ну, ми повинні розуміти, хто що під якістю розуміє. Я розумію STEM-лабораторію. Ну, це добре. Тобто ми повинні розуміти, що якісна освіта, коли це профільний ліцей, STEM-лабораторіями, тобто ми створюємо всі умови. Коли в нас нема жодної в районі, точніше, уже в нашій ОТГ STEM-лабораторії, про що мова? Шановні, давайте повернемося справді до дітей і будемо їхні відстоювати. Про надання якісних освітніх послуг. Так. Тобто держава має разом з громадою приймати рішення, а не шукати шляхи, щоб закрити просто школи, бо їм не вистачає грошей. Прошу, у нас є ще. Прошу. Дуже дякую, Зоряна Король, голова обласної організації «Профспілки працівників освіти». Ну, справа в тім, що пані Алла цілком все вірно сказала, вона стикнулася тільки вони з однією проблемою, тим, що неправильно була порахована формула, застосовано були ті речі, які взагалі ще не вступили в силу. Але справа в тім, навіть якщо змінюється підхід до цієї формули і це допоможе Долинській громаді, то, на жаль, багатьом іншим, які ми сьогодні маємо брак освітньої субвенції, зміни ці не допоможуть, тому що самий підхід нам треба спільно об'єднатися всім профспілці, роботодавцям, асоціації міст і так далі, з тим, щоб змінити взагалі докорінно підхід до цієї формули. Зараз закон про повну загальну середню освіту, він передбачає клас з можливістю 5 учнів. А формула такої можливості взагалі не бачить. Виходить, що малокомплектні школи, ми не будемо говорити... якісна, неякісна освіта, тому що все-таки освіту робить вчитель, так? І якщо є добрий вчитель, то він і на дошці з крейдою, може хтось не погодиться, але він може дати якісні знання, особливо в початковій школі, в середній ланці. От, нам треба змінити підхід. Не може бути по формулі розрахункова наповнюваність класів, оце РНК, воно вкрай не годиться, тому що в нас є тарифікація. І коли би освітня субвенція розраховувалася не по РНК, а розраховувалася по кількості класів, які в нас є, і які сформовані відповідно до закону про повну загальну середню освіту. У нас би таких перекосів не було. Наступна формула не передбачає ще ряд інших питань, таких як, наприклад, групи продовженого дня, так, які з 1 січня цього року, згідно до закону про повну загальну середню освіту, пішли на фінансування з освітньої субвенції. А в формулі ми не бачимо ніякого ні коефіцієнта, ніякої позначки, нічого. Тобто вона їх не бачить. І можна ще багато про що говорити, що здійснюється не так. Так само індивідуальне навчання, ну, на теперішній час називається педагогічним патронатом.
персонажем. Так само формула того не бачить. Тобто треба вкрай міняти сам підхід до формульного розрахунку. Бо зараз виходить так, що Кабінет міністрів за подання Міністерства освіти формулу затверджує, а весь тиск в своєчасній виплаті зарплати покладається на плечі місцевого самоврядування. І з одного боку ми десь можемо розуміти, що місцеве самоврядування не завжди спроможно виконувати державні функції, тому що держава має забезпечувати з державного бюджету ті кошти. А громади є так само різні. Є такі, які можуть дофінансовувати, а є такі, які не можуть. І зараз на рівні міністерства, ми як профспілка, ми завжди стикаємося з тим, на рівні Кабінету міністрів, на рівні Верховної Ради. Не хоче ніхто розуміти про те, що не може за державну функцію відповідати орган місцевого самоврядування. Дякуємо. Андрій Романюк, прошу. Я, власне, у продовження цієї теми мушу сказати, що нагадати нашим можновладцям, що освіта – це є державна функція. І це є делеговані повноваження органу місцевого самоврядування. Тому держава повинна забезпечити найперший фінансовий ресурс для здійснення цих делегованих повноважень. Ми тут говоримо багато про зарплату, але крім освітянської зарплати є ще матеріально-технічне забезпечення шкіл. У мене, у нашому закладі, тільки завершився інституційний аудит. По всіх тих показниках, які залежать від нас, від персоналу, ми маємо достатній рівень. Що стосується освітнього середовища, нас вимагає покращення. І вимагає покращення саме не з нашої вини, а, власне, з вини наших засновників, як вони кажуть, так, які не дофінансовують, хронічно дофінансовують нам матеріально-технічну базу. Тому я вважаю, що тут треба розробити державну програму, яка би нам дозволяла все-таки поетапно зміцнювати матеріально-технічну базу викладання предметів. Тому що, просто критична ситуація. Я наведу такий приклад. У мене в ліцеї зараз обладнання офіс-кабінеті 80-х років. Ми його зберігаємо, ми з ним користуємося ще до сих пір. Але ми навіть при, не знаю, який бюджет нам потрібно для того, щоб ми могли себе забезпечити. Тому що якщо закупити це все нове обладнання по теперішніх цінах, це приблизно треба на один кабінет не менше півмільйона. Це, звичайно, ні один заклад цього не витримає. Тому обов'язково. Обов'язково ми мусимо мати державну програму і не тільки опорних шкіл. Тому що зараз говорять, що треба фінансувати в першу чергу опорні школи, а інші школи. Коли дочекаються свого? Дякую. Пані Алло, можете прокоментувати? Я ще хочу просто додати, що згідно закону про освіту, початкова школа повинна бути в кожному населеному пункті, тобто доступ. Якщо його утримувати, всі енергоносії і так далі, то три класи, три-чотири сюди великої погоди не роблять. Я хочу, щоб це розуміли. І підтримати пані Зоряну, що від вчителя дуже багато залежить. Дуже. І якщо сильний, потужний вчитель, до нього і з міста приїдуть в село. Тому нам треба це треба купи і відстоювати те, що ми відстоюємо. І субвенцію, і матеріально-технічну базу, і свої права у нашій державі. Дякую. Дякуємо, пані Алло. Так, по 30 секунд для кожного спікера. Проте давайте відповімо на запитання, потрібно чи не потрібно оптимізовувати нашу мережу шкіл на Прикарпатті. Але по 30 секунд. Пані Алло, будь ласка. Я хочу сказати, що правда завжди посередині, але я підтримую Богдана Михайловича не в такому форматі, як в нас зараз відбувається. Тобто перший акцент має бути на дитину, на освіту забезпечення і на освітянина. Тобто жодна школа не буде без вчителя. Дякуємо. Богдан Томанчук. Оптимізовувати треба, але в першу чергу країну. Дякуємо. Сергій Адамович. Я повторююся, тобто це якість, комунікація, мабуть, модне таке слово людиноцентризм, і без популізму. Ірина Сумарук. Ви знаєте, 10 років до даної посади працювала директором невеличкої школи, в якій було 74 учні. І хочу вам сказати, що все ж таки основними нашими роботодавцями – це і наші учні. І заради них ми маємо все ж таки творити це майбутнє, яке вони потім вже ж нам віддадуть. Ганна Пасічна. Я справді так цікаво сьогодні цього послухала, але я хочу сказати, що до всього, що ми робимо, треба підходити дуже мудро, дуже толерантно і дуже демократично. Але пам'ятати завжди, що діти – це наше майбутнє. Яке ми виховуємо, таку країну будемо мати. Пані Ірина і пані Ганна дуже мудро підійшли, бо відповіді не дали. Пан Ігор. Так, як Польща, ви казали, робила, вивчити, проаналізувати і запустити. Тобто все-таки ставити коня, а потім фіру.
Дякуємо. Дякуємо. Давайте подивимося, де коня ефіру поставили наші експерти і наші глядачі в наших запитаннях. Насамперед, я би дуже хотіла побачити результати Фейсбук-опитування, поки що не бачу цієї таблички. А от є Фейсбук. Отже, хто найбільше втратить від оптимізації шкіл у громадах? Діти та батьки вважає переважна більшість. Освітянські колективи на другому місці, досить багато тих, хто так вважає. Влада на місцях теж щось втратить, вважають наші глядачі. І на останньому місці репетитори. Наша аудиторія тут, в студії, проголосувала 50 однаково. 50 на 50 втратять і діти з батьками, і освітянські колективи, натомість влада і репетитори, ви бачите, жодного в цій студії нема, хоча на початку було дещо інші показники. Інше питання, яке ми ставили присутнім в нашій студії спікерам та експертам, це є запитання, проект оптимізації освітньої мережі враховує інтереси, і ми бачимо, що знову ж таки, тут позиції не змінились фактично, оскільки як і на початку, так і зараз найбільше наші експерти вважають, що враховує інтереси уряду та місцевої влади. Ну, місцевої влади було трошки менше на початку програми, уряду було більше, але приблизно отак. Дітей і батьків, ми бачимо, де йде вчителів. Вчителів ніхто не враховує. Ми сьогодні врахували, сподіваюся, інтереси вчителів. Так, ми намагалися максимально виважено, різносторонньо підійти і фахово, що головне до нашої сьогоднішньої розмови. Ми дуже всім вам дякуємо, що були з нами. Дякуємо нашим глядачам. Залишайтеся з величиною. Побачимося наступного вівторка. Будемо сподіватися на це. Не перемагайте.